І тоді я оніміла. Він увійшов на кухню і запитав, чи я маю пластирі. Я кивнула головою в напрямку шафки біля раковини. Він вийняв пластирі, підняв квітку з раковини, а потім наказав показати йому руку. Потім наклеїв пластир, потім розкрутив сушарку і висушив її над газом. Потім сказав: «Не біда, бари працюють до вечора». Я була в шоці. Я поводилась, ніби це не я. Я мовчала. Я запхала простирадла, рушники і блузку до шафи. Пішла до ванної, витерла крем, висушила волосся, вбрала індійську спідницю і чорну блузку. Я була скомпрометована. Якусь мить я думала, чи нафарбувати очі, але відмовилася від цієї ідеї. Останнє фарбування очей закінчилося трагічно, коли я з ексиком ходила до нотаріуса, і в мене все розмазалося. Хоча такий обід ні до чого не зобов'язував, і Адам був просто, мабуть, можна так сказати, співробітником, хоча в редакції ми бачили, здається, двічі, і моє серце підстрибувало від сорому, я вирішила взяти себе в руки. Добре, що я до нього байдужа, бо інакше в такій ситуації мені залишалося б тільки пустити собі кров. Обід був чудовий. Адам телефонує щодня. Я взагалі не сприймаю його як чоловіка. Можливо, ми подружимось. Уля сказала, що підозрюваного Гіероніма було звільнено за відсутністю доказів. Вона прочитала в газеті. Я не читаю таких новин, бо тільки нервую від них. Сьогодні вони пишуть одне, завтра друге, я не встигаю. Але вона взагалі не розуміє, що я могла б вибачити підозрюваному те, що він мафіозі, але вибачити брехню, дружину? О, ні. Сьогодні Тося повернулася зі школи у своєму одязі. Вона стала у дверях і повідомила, що ходила туди востаннє. Вона сказала директорові, що міняє школу, що немає більше сил, що може влаштуватися на роботу, що її ніхто не розуміє. В Іспанії вона б уже могла вийти заміж. Вона ненавидить школу. Я заціпеніла. Вона кинула папку біля дверей, взяла на руки зараза і пішла до себе. Я не знаю, що робити. Дзвоню до Ексика, щоб він із нею поговорив. Тося стоїть на своєму. Дзвоню до Адама. Зрештою, він соціолог, тому я розповідаю йому про школу. Адам впевнений, що її варто залишити у спокої, ні до чого не змушувати, і що вона сама прийде до тями. Треба піти до школи і запитати, в чому справа. Не робити скандалів і ні до чого не примушувати, виявити максимум доброзичливості. А потім він запитує, чи можна приїхати. Приїздить. Взагалі не звертає на мене уваги. Стукає до неї і розмовляє годину. Не знаю про що. Я сиджу як дурепа за столом в садку. Уля махає, щоб я зайшла. Я кричу Адамові, що я в Улі. Я розлючена. Нехай прийде, якщо захоче. Соціолог такий. Уля спокійно вислуховує, що я думаю з приводу світу, чоловіків, батьків, чужих чоловіків, директорів і чоловіків, які втручаються в життя. Я п'ю чай, і мене просто затикає. Зі мною Тося взагалі не хотіла розмовляти. А з чужою людиною може? Уля слухає, слухає і слухає, а потім каже, що я, мабуть, якась дурна. І щоб Тося, звісно, не йшла до школи, поки я не довідаюсь, про що мова,
і щоб я залишила її у спокої, бо в неї важкий період, це її хлопець із Кракова вже навіть їй не пише, і взагалі я повинна її зрозуміти, бо таке розчарування в її віці і так далі. Чому я про все це не знаю? А потім приходить Адам. Приємний і спокійний, немовби нічого не сталося. Ненавиджу його. Не знаю, навіщо він приїздив. Повимудрюватись? Він навіть не помітив, що я підстригла волосся. Тося не ходить до школи. Каже, що ніколи не повернеться до тієї школи, не піде до школи і хоче перейти в іншу. Я не нервую, не нервую, не нервую. Адам каже, що я геніальна. Я не нервую. Учора приїхала класна керівничка Тосі. Сказала, щоб Тося поверталася, що різне на світі буває. Її дочка теж тяжко переживала школу, сварки та всі інші проблеми. Всі на неї чекають. Не варто ображатися на світ, якщо в ньому є так багато доброзичливих людей. Вона точно дасть собі раду, що іноді зі щитом або на щиті має інше значення. А саме? Боже, який чудовий день! Яке прекрасне життя! Який цей світ фантастичний! Тося пішла до школи! Вона повернулася до школи. Що зробив директор, котрий, як виявилося, належить до зникаючого виду справжніх чоловіків? Він узяв її за руку, завів до її власного класу і сказав: «Хочу познайомити вас із новою однокласницею, Тосею. Сподіваюся, що ви приймете її доброзичливо». Вона саме вирішила перейти до нашої школи. Я трохи запізнюся. Адам приїде на вечірку до Улі та Кшися. Ця Уля з кожним мусить одразу подружитися. Але ж вона взагалі його не знає. До того ж, це мій знайомий. Тиждень тому вона запитала, чи я прийду з Адамом. Це що, мій брат чи сват? Я ходитиму сама туди, куди хочу. Це не чоловік мого життя. Я не повинна справляти таке враження, ніби він мені небайдужий. Я вже ніколи більше не зв'яжуся із жодним чоловіком. Ну, то Уля його запросила окремо, і він приїхав. Запаркував старого Опеля перед їхнім будинком. Він уже там десь із годину, але ж я не летітиму, не мов би тільки чекаю, коли він приїде. Я трохи запізнюся, ще мушу дещо зробити, одне і друге. Не знаю, вже мені йти чи ще ні, бо якщо я просто зараз піду, то це виглядатиме, не мов би я його чекала. Я ж взагалі його не чекаю, тільки собі спокійно, сама не знаю, що. О, помию посуд. Або ні, не варто починати, робота на півгодини. З другого боку, цікаво, чому Уля взагалі не стривожена. Їй навіть не цікаво, що зі мною діється. Може, я вмерла, може, захворіла, може, знепритомніла. Або зламала ногу і не можу поворухнутись. Мабуть, вона задоволена, що до неї приїхали гості, і про мене навіть не пам'ятає, що я мала прийти. То, може, піду, але за хвильку. Хай не думають, що я не маю нічого кращого до роботи, як одразу ж бігти. За свистком. Я мушу полити город. Вже десь 2 дні не було дощу. Трохи піділлю, обов'язки на першому місці. Вони сидять під дубом. Я ж сюди чути, як вони сміються. Ідіоти! Вони собі сидять, а я мушу бути відповідальна за ці рослинки, які би пропали, якби не я.
О, будь ласка, як їм весело. Ще вербичка, ще отой кущик, його назва схожа на кергулену. Адам сидить поруч із Кшисем, Улі немає. І ще якісь люди, яких я не знаю. Що ти стільки лєш на ту вайгелу? Хочеш її втопити? Як я злякалася! Точно, моя кергулена насправді називається вайгелою, але я це все одно не здатна запам'ятати. Уля стоїть біля паркана. Забула, на котру ми домовились? Не забула, але мушу полити. Ну, і ще мушу вимкнути комп'ютер, бо я працювала і так далі. Тому я буду не раніше, як за 10 хвилин. Я повертаюся додому. Комп'ютер уже давно вимкнений, але хай вони собі не думають. І коли я вже виходила, перед моєю хвірткою зупинився «Фіат Чинквеченто». Моя стара знайома, яка хотіла приїхати, коли її кинув чоловік, і яку я втішала тоді вночі, мовляв, усі вони однакові. Як вона виглядає! Чудово! Як шкода, що вона тепер приїхала. Ми сердечно вітаємось, я кажу, що мені страшенно прикро, але я саме збираюся виходити. А вона, мовляв, тільки на хвильку, бо саме проїжджала поряд. Вже за один тільки вигляд я повинна була на неї образитись. Вона перестала фарбуватися, як платинова блондинка, що дуже любив її чоловік, і це їй, на жаль, пішло на користь. Вона щойно повернулась із 6-тижневих мовних курсів у Лондоні. Вона поміняла роботу на краще оплачувану і явно цікавішу. Вона насправді не виглядала покинутою дружиною. Я би охоче все це вислухала, але вже і так запізнилася до Улі. А крім того, вона так швидко забула про свою велику любов. Обурення майже звалило мене з ніг. А вона кидається мені на шию і дуже рада, що мене бачить, і що може б нам зустрітись, бо вона скучила, але зараз вона має буквально хвилинку. Я швидко зробила чай. Дивлюся на неї, дивлюся, і не можу надивуватись. Усміхнена, лагідна, ані сліду розпачу. Вона розквітла за тих кілька місяців, відколи її покинув чоловік. Я нічого не розумію. Найкраща річ, яка сталася в її житті, це те, що він її покинув. Вона не знала, на якому світі живе. Не знала, що любить, чого хоче і чого їй бракує. Світ їй клином на ньому зійшовся. Як він міг собі з цим давати раду, каже мені стара знайома. Хвильку, невже вона забула, що він їй зробив? Не забула. Він не дав собі ради. Як він міг жити з жінкою, яка перестає бути собою, яка не знає, що вона любить, бо починає любити те, що й він, аби він любив її ще сильніше? «Я його розумію», – каже стара знайома. «Тепер я його розумію. Він одружився з компанійською шатенкою, усміхненою і дотепною, з купою знайомих і якимись зацікавленнями, а розлучився з платиновою блондинкою, сумною, без друзів, блондинкою, що вчепилася за його роботу, його зацікавлення, його життя. Що я із собою зробила? Якби не він і не його рішення, мабуть, уже ніколи б не довідалась, що значить жити. А потім вона вистрілила з найбільшого калібру. Знаєш, процитувала вона ту, що танцює з вовками, щось минає, аби поступитися місцем новому. Яке щастя, що він мене покинув,
бо я б ніколи не зустріла Бартика. А Бартик не є для мене цілим світом. Я нарешті можу бути сама собою. Чи це не диво? А як у тебе? Чудово виглядаєш, промовила вона здивовано. Я. За цими клаптями, які неможливо вкласти, у грубому светрі, у джинсах, без макіяжу. І до того ж я вже конче мушу йти до Улі, бо так сильно запізнюватися негарно. Знаєш, про що я кажу, правда? Ну, я ще жодного Бартика не зустріла, то звідки ж я можу знати? Стара знайома сяйливо всміхнулась мені. Я так рада, що тобі також пощастило. Коли він тебе покидає, це ще зовсім не кінець світу. Світ тільки-но починається. Сьогодні ми їдемо у відпустку, але я буду під кінець місяця. Обов'язково до мене приїзди. Вона стрибнула у Чинквеченто і зникла. Я підозрювала, що іноді краще свідчити, розводячись, ніж розводитися про освідчення. Ба більше, я знаю це із власного досвіду. До того ж, я взагалі не поїду у відпустку. Всі кудись їдуть, у гори або на море, у гіршому випадку вирушають до теплих країв. Теплі краї дуже корисні, але ж не тоді, коли над Польщею висить 30-градусна спека. Дехто залишається нещасним, бо нікуди не їде, як я. Такі можуть лише сидіти в садку або йти до Улі. Я насипала котам їдла, потім зауважила, що їх немає. Тому я знову вийшла в садок, і тоді почула тихенький крик: «Ой, рятуйте!» Бо Уля не може голосно, зі зрозумілих причин, кликати своїх котів. Тому я також покликала своїх. Зараз, потім. Вони сиділи під півоніями і не збиралися мене слухати. Зараз видряпався на хвіртку між Улею і мною, а Уля крикнула мені: «Зараз же приходь!» Вечір був теплий, пахло левкоєм. Тихо шелестіли крушини, заскрекотав пізній фазан і з лопотінням кудись полетів. Уля запалила газову лампу і поставила на столі під дубом чайничок із чаєм. З темрями за мить виринув Кшись. Не було нікого, крім нас. Ті дві особи, що душилися зі сміху, яких я сприйняла за чужих, були Улиними доньками, які на хвильку підсіли до батька. Адам розпалював вогонь коло старої сливи, я навіть не знаю, чи він помітив, що я вже прийшла. Я теж взагалі не звертала на нього уваги, поки він не поклав мені руку на плече. Але й тепла була його лапа, я ж підстрибнула. «Це всього лише я», – сказав він. «Радий, що ти вже прийшла». І ми всі пішли до вогню. Кшись приніс гітару і тихенько бринькав, не заглушуючи того, що відбувалося у Всесвіті. Він грає так, що і Клептон би йому позаздрив, якби колись заскочив до нас на село. У ставку під дубом плюснула риба. Ой-ой, вийшов за юки і сівся біля нас. Зараз застрибнув мені на коліна. І тоді прийшов відпочинок, якого в мене не було. Я відчула запах зірок. Уля наливала чай, над нами висіла велика ведмедиця. У принципі, вона завжди висить над моїм будиночком, але коли я приходжу до Улі, то Уля каже, що над їхнім. То нехай уже висить. У крушинах шелестіло, пес, лігши в ногах Улиного чоловіка, спав. Ой-ой, смішно скривив голову, рятуйте над берегом ставу, вперто мочив і обтріпував лапку,
мабуть, сподіваючись, що йому якась риба помилково приклеїться до волосинки. Біля вогню збиралися літаючі нічні створіння. Голий чоловік підвівся. «Треба за це випити». «За що?» – здивувалася я. «Як це за що?» «За це!» – він жестом показав на дерева і зорі, і траву, і нас, і тварин, і ніч. І відкоркував вино. Зробилося святково. Ми не говорили багато. Дивилися, слухали, дихали. «Випиймо за цей чудовий вечір і за те, що ми можемо тут бути», – сказав Улин чоловік і знову взяв у руки гітару. І так ми сиділи біля вогню у тиші і спокої. Адам сидів переді мною і спирався на мої коліна. І ми дивилися на вогонь. Ніч квітнула, ніч пахла, ніч стихала. Коли Адам проводжав мене до дверей, перед будинком провчав заєць, немов би так і треба. Можливо, він трохи пришвидшив свій біг, почувши брязкіт ключа. Адам запитав, чи я би пішла з ним завтра до його друзів, бо він не хотів би йти один. А якщо ми дружимо, звісно, якщо ми дружимо, то чому би ні? Він поцілував мене у щоку на прощання і пішов собі. Я подумала із жалем про всіх тих, хто кудись тепер від'їздить. Вони не бачать, як «рятуйте» сидить над ставком і з огидою встромлює лапку у воду, встромляє і обтріпує. Вони не бачать зір, які значно ближчі у нас, ніж де-небудь. Вони собі знай від'їздять і ні з ким на завтра не домовляються. Я була з Адамом в його друзів. Чудові. Однак існує закономірність. За кожним фантастичним чоловіком стоїть якась фантастична жінка, а за якоюсь фантастичною жінкою стоїть інша фантастична жінка. Адам поводився так, немов би мене трохи спокушав. На жаль, це було дуже приємно. Але я була стійкою, не піддалась. Мене не обдуриш жодними штучками. Дружба. Виключно дружба. Ми вийшли від них о 10:00. І тоді Адам запросив мене до бару зі справжньою цеглою і глиняною долівкою замість підлоги і великим каміном всередині. Ми сиділи собі в кутку, а він дивиться на мене уважно і каже: «Якщо вже ми будемо дружити, я мушу тобі щось сказати». «О, ні, тільки через мій труп. Зараз він мене спитає, що робити, аби до нього повернулася дружина або щось у цьому дусі. Я знаю ці номери на пам'ять. Чорти забирай, завжди те саме. Я хочу, щоб ти знала, що я кілька місяців тому…» «Йдеться про жінку», – перебила я його рішуче. «Певною мірою», – засміявся він, – «але також і про мене. Я прийняла відчайдушне рішення. Не хочу слухати жодних освідчень, жодних життєписів і жодних сповідей. Ні!» «Слухай», – я набралася сміливості, – «ми підписуємо контракт про дружбу. Я не хочу нічого знати про тебе кількамісячної давності. Друзі не мусять нічого одне одному пояснювати. Якщо ми щось будуємо, то почнімо від сьогодні. Не будемо грузити одне одного, окей?» Він зробив розгублену міну. «Зрозумій,
Я насправді не почуваюся готовою до звірянь, до того ж чоловічих. Мій ексик безперестанку звірявся мені, що дуже любить іншу жінку, або що він з нею робив, або що він ідіот, або що йому так шкода дитину, або що я вже наговорила забагато. Я не колишній твій чоловік. Шкода, що ти запхала нас в одну бочку, бо я, якщо ми дружимо, то, здається, я також можу мати до тебе якісь прохання. Одне з них звучить так – жодного минулого. В мене просто мороз по шкірі, коли я чую, що якийсь чоловік хоче мені щось пояснити. Я глянула йому просто в очі. Його погляд був чистим і сумним. «Я розумію, ти скривджена, і тому...» «Нічого він не розуміє, соціолог довбаний. Чому чоловіки нічого не розуміють? Ще й перевертає все з ніг на голову. Мені вже взагалі перестало подобатися. Захотілося вже бути вдома. Ми провели в напруженні наступні 15 хвилин, а потім він відвіз мене додому, хоч я пояснювала йому, що спокійно можу повернутися електричкою. У цей час в електричці, напевно, гвалтують, вбивають і обкрадають, але що вже там? Він висадив мене перед будинком. Я воювала з ключем від хвіртки. Відтоді, як у мене замок у дверях, до комплекту ключів додався ще один ключ, маленький, срібний, тої ж фірми. Що з того, що в них різні зубці, якщо вони такі маленькі? Кожен ключ мусить бути іншого кольору або з іншим написом. Ключі – це точно чоловіча робота, у цьому я впевнена на всі 100. І коли мені вже вдалося вийняти з замка ключ до вхідних дверей, попередньо вийнявши ключ від комірчини і встромити його в замок від хвіртки, Адам вийшов з машини. І сталося щось, чого я дотепер не розумію. Замість того, щоб відчинити цей клятий замок, він просто почав мене цілувати. Він пахнув божественно і мав шорстке від заросту обличчя. І отак ми стояли і стояли під хвірткою. Сусідка, що продає яйця, точно вже зі мною не вітатиметься. Поштова скринька тиснула мені в спину, а Адам тримав мене рішуче, твердо. Найгірше було те, що нічого приємнішого в житті я ніколи не відчувала. Після чого він відчинив хвіртку, віддав мені ключі і сказав: «Я завтра задзвоню». Ураганом я влетіла до ванної. Дружба? З такими поцілунками? Але він безперервно говорить про дружбу, тобто я не повинна мати жодних ілюзій. О, Господи, я вмила обличчя холодною водою, дихала глибоко, почувалася, як після першого побачення. Тільки, Боже мій милий, тоді я мала 15 років і батьків, чиє уважне око могло розпізнати цей смертний гріх на моєму обличчі, тобто, що Кшишик поцілував мене у щічку, а тепер? Тепер я доросла і знаю, що поцілунки не залишають слідів. Я війшла на кухню. У кухні сиділа Тося і їла смачнючі бутерброди із сиром. Вона читала. Я вімкнула чайник. Вона підняла голову і сказала: «Тебе Адам привіз?» «О, ти цілувалась? Ну-ну-ну. Цього я зовсім не розумію. Колись я думала, що як жінка вийде заміж, то її ніхто не контролюватиме.
Потім я думала, що коли жінка розлучиться, то її ніхто не контролюватиме. І ось, будь ласка, то коли жінка, тобто я, може собі пожити спокійно, якщо спочатку вона має батьків, потім чоловіка, а потім дитину? Я забагато думаю. Увечері я пішла до Улі. Вона одразу мене запитала, в чому справа. Уля дала мені прикурити, мовляв, я махлюю, забагато думаю, життя треба сприймати таким, яке воно є, адже я жінка, яка так багато пережила і що я взагалі виробляю. Справжній чоловік трапляється один раз на мільйон, а вона знається на людях. До того ж, він розлучений, тобто мав би вже чогось навчитися. Може, він не буде вправлятися на мені, а крім того, від одного поцілунку до золотого весілля довгий шлях, і в мене, напевно, не всі дома. Вона не думала, що я така дурна, не думала, що я належу до тих жінок, які до кінця додивляються порнографічний фільм із надією, що все закінчиться добре, тобто, що герої цього фільму одружаться. Хіба я щось кажу про золоте весілля? Вчора я зустріла Золотушну. Ми з Адамом вечеряли разом. Звісно, це не було побачення. Ми обоє допізно працювали перед здачею номера, і так склалося, що опинились у барі, аби щось перекусити. Я не особливо поспішала додому, бо Тося з батьком поїхала кудись на вихідні. Він, мабуть, мусив відпочити від Йолі та нової дитини. До нас причепилася Золотушна з якимось чужим добродієм. Чи можна присісти, може познайомимося з Іксом. Ах, Люби, це мої друзі, ах, Люби, познайомся з ними, це Юдита, вона пише, це Адам, Адам працює з людьми, ха-ха-ха, як це потішно. Мабуть, особливо грошей на цьому не заробиш, ха-ха-ха, видушити гроші з людей зараз нелегко, ха. Соціолог був не надто впевненим у собі, бо ми навіть не встигли роззирнутись, як вони вже розсілися за нашим столом і почали замовляти рульку з якоюсь зеленню, крабів та пляшку вина. Адам мені підморгнув. Я зрозуміла, що він має на увазі. Швидко перекусимо і змиваємось. Два супчики. «Ви не п'єте?» «Дякую, я на машині», – каже Адам. «А я, по-вашому, на чому?» – засміявся Опецюк у червоному піджаку і поплескав Золотушну по стегні. «Я теж не пішки. Не переймайся, чоловіче, життям треба насолоджуватись». Отож, очікуючи на супчики, ми почули, що чоловік Золотушну покинув, друг прийшов до тями і повернувся до своєї дружини. Натомість Опецюк цих добродіїв любить, бо Золотушна така прекрасна. Він купив їй на день народження «Фіат Пунто». У п'ятницю його забирають і одружиться з нею, щойно розлучиться. «Ви працюєте?» – звертається він до мене. «О, бо моя киця більше не буде працювати. Мені вистачить на те, щоб жінка при мені не працювала», – каже він у бік Адама. Я подумала, що життя несправедливе. Аж просилося, щоб Золотушна трішки постраждала. А тут несправедливість та нечесність винагороджені. Вона розсікає на машині, попереду кольорове майбутнє. «Киця хоче цього року їхати на Балі, а ви куди збираєтесь?» Адам посміхається до мене, бере за руку і каже: «Ми планували Фіджі, але цієї пори року там морози. Зачекаємо до січня». Золотушна в лахах просто з Відня вилуплюється на Адама. «То ти з ним?» – театрально шепоче вона, і в її очах нарешті зблискує заздрість. Опецюк у червоному піджаку, котрий не защіпається на животі, перехиляє келишок.
Як приємно зустрітися з інтелігентними людьми, слід користатися з життя, наливай, живемо тільки раз. І він плескає кийцю по спині. Золотушна посміхається отруйною посмішкою. Ти далі сидиш у тій дирі? Марнуєш життя, а життя одне. Ми поспішно їмо наші супчики і біжимо до машини. Чай вип'ємо вже в мене. Ніч була теплою. На терасі сиділи сусіди і потягували вино. Уля крикнула: «Ходіть до нас!» У сусідів збоку відчинилось горішнє вікно. «Ми? Ви теж ходіть!» – замахав до зірок Кшись. Він розпалив гриль, а я вийняла з морозилки залишки риби. Кшись виклав на грилі своїх коропів. Останнім часом він ловить рибу разом із сусідом. Каже, що віддає перевагу рибі, бо коли ходиш на баби, то їх потім не можна приносити додому. Уля дивиться на Кшися і привітно каже: «Чому, якщо вони випотрошені?» Ми сіли під зірками. Короткий дзвінок у хвіртку, і сусіди в халатах приєднуються до нас із пляшкою червоного вина. Запалена на столі свічка відбивається в келишках. Ніч тиха та спокійна. Біля першої наш сусід невпевнено кинув у простір: «Ми, мабуть, підемо, завтра треба на роботу». «Залишіться, адже так гарно», – каже Кшись. «Слід вміти користатися з життя». Ми користалися з життя до третьої. Точніше, ми з Адамом робили це трохи довше, біля машини, коли я відпроваджувала його до воріт. Коли вранці я широко відчинила вікно, Уля з Кшисем снідали на терасі. «Не одягайся, приходь», – зірвалася з кріселка Уля. «Я поставлю наступні яйця. Ходи, кава вже запарена». «Я не п'ю кави. Але що вже тепер? Адже живемо тільки раз». Учора протягом години ми пояснювали знайомому видатному математикові, що імейл ні з чим неможливо порівняти. Сьогодні ти висилаєш листа, а за мить його вже можна прочитати на іншому кінці світу, звісно, за умови, що у тебе є комп'ютер. Математик сказав, що до нього листи йдуть по півроку. Ми вигукнули: «То заведи собі електронну пошту». І тоді він повідомив, що якраз відколи має цю пошту, листи так довго до нього йдуть. «Це неможливо». «А таки можливо. Він зазирає до своєї скриньки раз на 6 місяців. Тут я його розуміла. Це очевидно. У мене так само. Я відразу ж сказала, що також так роблю. І тоді щось трапилося з Адамом. Він зблід, даю слово. Запитав, чи я регулярно зазираю до своєї скриньки. Він що, порпався в моєму комп'ютері? А звідки ти знаєш, що вона у мене взагалі є? Цього важко не зауважити. Тут я відчула себе трохи по-дурному, бо справді з часів фальшивого Гірика я не зазираю до скриньки, бо навіщо? Адам якось пригаснув. Я не перейматимусь настроєм кожного чоловіка. Співають пташки, а Уля через паркан запитує, чи не хотіли б ми увечері поїхати до маньки, бо в неї день народження. Математик пішов, але неспокій залишився. Особисто я не вірю в чоловіків, котрі дедукують. Звісно, у них є аналітичний розум, так написав один чувак у книжці «Стать мозку», але не забуваймо, це написав мужик. Не вірю, що раптом ні з того, ні з сього розмова сходить на мій імейл. Без причини. А Адам якось так дивно на мене дивився, але з іншого боку не маю уявлення,
чому люди кажуть, що це швидка пошта, якщо додзвонитися взагалі неможливо, і тобі весь час наказують чекати, поки набереться номер і з'явиться напис «Лінія зайнята». До того ж, тоді ніхто не може додзвонитись до мене. І в мене ускладнений зв'язок зі світом, телефонний. Тому що або-або. Через 2 тижні очікується сонячне затемнення. Хіба ж не фантастична новина? Спершу комета, потім обіцяний кінець світу, а тепер затемнення. Все це знаки того, що життя можна розпочати спочатку. Все змінити. Що йде щось несподіване, добре, нове. Не перейматимось Адамом та імейлом. При нагоді зазирну. Увечері ми всі їдемо до Маньки на старому горбатому кшися. Адам заводить свою машину за мої ворота. Сусіди подумають, що у мене є мужчина. Ззаду на машині немає таблички «Я друг Юдити». Адам спатиме у мене в кімнаті для гостей. Правда, вона не закінчена, але що поробиш? Ми повільно доїхали до Маньки польовою дорогою. І сталося. Було відомо, що Адам не сідатиме за кермо, він ніколи не п'є, бо завжди повертається до себе додому. Оскільки ж сьогодні він, звісно, як друг, може залишитись, то відразу ж дозволив собі випити. Але ми не узгодили, хто вестиме машину назад. Отож пили всі, тільки чоловіки трохи більше, ніж дами, а одна дама трохи менше, ніж інша. Як дозрілі та мудрі люди, що дотримуються певних норм, ми вирішили, що після алкоголю вести машину не будемо. Натомість можемо цю машину штовхати, бо що таке 6 кілометрів? Тож ми виштовхали горбато на шосе. Адам з Кшисем штовхали, дами йшли позаду. Щоправда, горбатий, хоч і невеликий, але страшенно незручний у керуванні ззовні. Коли треба було щосили повернути кермо, малі віконечка неабияк це ускладнювали. Тому в Адама і Кшися виникла ідея, щоб Уля, котра випила менше, все-таки сіла всередину і, не дай Боже, не вела, але керувала. Уля сіла, вони штовхали, а я йшла поруч. Коли ми подолали наступний кілометр, Адам сказав, що це несправедливо, що я йду пішки, адже вони і зі мною теж впораються. Тож я сіла біля Улі, і вони штовхали нас обидвох. Після 3 наступних поворотів вони задихались і несміливо запропонували, щоб Уля вімкнула першу передачу, а вони й далі вдаватимуть, ніби штовхають, і не вимучаться до решти. Тож Уля вімкнула першу передачу. Як воно заскреготало! Кшисеві це почало заважати, бо машина як-не-як нищиться, і вони наказали увімкнути другу. Обоє чоловіків заскочили ззаду на бампер, бо повинні були в разі чого вдавати, ніби штовхають. А потім гарна ніч перетворилася на злегка дощову. З неба почало накрапати. І тоді там на бампері зрозуміли, які ж вони ідіоти, адже якщо машина їде, то вони можуть сісти всередину і перечекати дощ. Лише треба їхати достатньо повільно. Таким чином, майже через годину ми опинилися перед моїм будинком. А потім, власне, сталося нещастя. Отже, я постелила Адамові в кімнаті для гостей, і те, що ми лише поцілувались на добраніч, взагалі не мало значення. Поки що. Але потім мало. Я все це знаю, що не слід іти в ліжко до шлюбної ночі, розмінюватись на дрібниці,
не поважати себе. Бо якщо ти не будеш себе поважати, то ніхто інший тебе не поважатиме. Але ж якби я лягла в ліжко зі своїм ексиком до узгодження дати весілля, то я точно б за нього не вийшла. А за Адама вийшла б. Він абсолютно не такий, як усі. Коли я прокинулась, машини не було. На подушці записка «Буду о 7:00, ми мусимо поговорити, цілую». Боже, що мені робити? До 7:00 я навіть не схудну, а в цій ситуації прийшлося б скинути 4 кілограми. Не встигну. Про що він хоче говорити зі мною? Адже врешті-решт нічого не сталося. Ми дорослі, це нормально, що дорослі люди зустрічаються, а потім можуть навіть займатися сексом. Деякі, звісно. Боже, що ж мені робити? Отож, власне, абстрагуючись від сексу, який дуже, справді, дуже приємний, і чому в галузі знання про те, що він може бути приємним, у мене була така довга, майже 20-річна перерва, в який момент ми переступили ті кляті норми, якщо говорити про машину? Чи тоді, коли ми усі ще штовхали, можна було не переступити? А коли Уля сиділа всередині з незаведеним двигуном, злочин уже здійснився чи ні? А коли вона їхала на першій, чому ми повинні були зіпсувати настільки багатообіцяючу дружбу? І що буде тепер? Як я погляну йому в очі? Ніколи в житті я не переживала ще такої ночі. О, мамо моя люба, та це ж взагалі не може бути правдою. Він зовсім не хоче зі мною дружити. Він просто хоче бути зі мною. Так, по-нормальному. Хоча звідки я знаю, як це по-нормальному? Щоб ми дали одне одному шанс на кохання. А хто тут говорить про кохання? Я, здається, закохалась. Смертельно. В дошку. Назавжди. Незабаром він, певно, захоче, щоб я постійно сиділа поміж баняків. І так далі. Щоб кидалася до дверей, коли він приходить. Щоб лягала спати разом із ним і вечорами не сиділа в улі. Не кришила в ліжку. Я вже цього не роблю, бо на крихтах мені самій незручно. Не курила в ліжку. Спала в холодній кімнаті. Я й так сплю в холодній. І щоб викидала Бориса з ліжка на підлогу, а він до цього вже не звикне. Зрештою, він спить у ногах, з котами інакше. Потім любить спати на шиї, зараз в районі живота, мого. Що ж я зроблю з котами? Або він захоче, щоб я вставала ні світ, ні зоря, щоб пам'ятала про каву, і щоб робила сніданок у якійсь нелюдській порі, наприклад, о 7:00. Ні, його взагалі ніхто не питає. Поки що. Поки що я просто не знаю, на якому світі живу. Колись я стала свідком того, як одна моя приятелька сказала чоловікові «Ходімо в кіно». Він мовчав, не реагував, нічого не сказав, вдав, що не чує. Я перечувала, що от-от вибухне якась подружня сварка. Попрощалась і виходжу. Не втручатимусь до чужих справ. Вона відпроваджує мене від дверей. Я нібито й не можу втручатись, але, стишуючи голос, кажу, нелегко витягнути мужика в кіно. Нехай знає, що я її розумію. Вона дивиться на мене і каже, але ж він не сказав ні. Це
означає, що він охоче піде. Що ти? Я вирішила поспостерігати, що роблять чоловіки після такого прохання про кіно. Довго чекати не довелося. Заскочила до Улі, телевізор повідомляв про якусь кінопрем'єру. Уля дивиться на Кшися і каже: «Може, виберемося?» Кшись виявив глибоке зацікавлення кінотеатрами, фільмами. Фільмом, про який йдеться, початками кінематографу, братами Люм'єр, а особливо автомобільною технікою, зробив каву, витягнув старий автомотошоп і цілий вечір розмірковував про те, коли поміняти машину. Що продати, що купити, як заробити, як заощадити, куди не поїхати, у кого позичити. Ми непогано йому асистували вже за коньяком до тієї кави. Йдучи до бару, він провів долонею по її волосю і замуркотів: «М'якесеньке, новий шампунь?» Я скорчилася від заздрощу. З кіно нічого не вийшло, але в цій ситуації я й сама охоче б від нього відмовилась. Коньяк ми випили, а я й далі не знала, що робить пересічний чоловік у відповідь на пропозицію піти в кіно. Щоб мати третій приклад, я запитала у третьої знайомої, що відбувається, коли вона пропонує чоловікові кіно. Отож, третій каже: «Можу». Вона, звісно, приндиться, тому що могти може кожен, але це нічого не означає. Вона б хотіла, щоб йому хотілось, а він лише може. І третя скривджена, адже вона не мусить йти в кіно. Вона хоче, і то з ним.